Ми всі зараз стаємо на одну лінію і розходимось на дві лінії. Оцим ватвальсовою дорожкою ми розходимося. Пам'ятаєте? Ага. Ви тут не тримаєте лінію. Куди ви наперед поперли, Артем з Вікою? От тут на дві лінії рівне, зрозуміли? Стали на одну лінію швиденько. На одну лінію бігом! Три, встали. И раз, два, три, два, два, три. Три, два, три, встали. Балансер. Раз, два, три, два, два, три. Три, два, три, встали.